Півжиття на написання книги. В Миколаїві презентували монографію вченого Віктора Крутикова. Чим корисне це видання для науковців? Далі у випуску. Роки досліджень, експериментів та кропіткої праці фахівця у галузі механіки, рідини, газу і плазми, Віктор Крутиков тішиться, нарешті його монографії побачили світ у книжковому варіанті. Працював 40 років, не розгибаючись, не відключаючись на постороннє, навіть коли мене колотили по голові, і больно. Я ні в сторону не уходив. Друком книги займалося видавництво Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Наклад – 350 примірників. Випустили у двомовному варіанті – українською та російською. Видавці розповідають, готувати наукові видання – це вдвічі відповідальна справа. Там рецензії при слові шести академіків НАН України. Це такий високий рівень. Вони, значить, передали йому на русском и английском языках. Настолько это считается его работа всемирно известная. Науковці високо оцінили працю миколаївського вченого. Саме він перший у світі описав фундаментальні зміни у фізичних процесах. Віктор Сергійович знайшов пути вирішення цих задач для наших імпульсних процесів, тобто ті процеси, які протікають мільйонні долі секунди, це доволі таки швидко, це дуже хитрий апарат математичної фізики. Ну і сміло можна сказати, що вклад в науку, зроблений Віктором Сергійовичем, дуже хороший. Видання буде корисним як для студентів, так і для академіків. Найближчим часом книги миколаївського вченого надійдуть до наукових бібліотек України та світу. Наталя Приходько, Артем Велібов, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.